Міський голова Андрій Білоусов провів черговий об'їзд кам'янських закладів освіти, які підлягали ремонту. Які покращення чекають на юних кам'янчан на початку навчального року, дивіться у сюжеті від моїх колег. Перша локація – школа номер 5. Тут активно ведуться роботи. Відновлюється фасад, ремонтується фундамент та дах, замінюються вікна. Також оновлення відбуваються і на подвір'ї школи, де зрізають сухі гілки та прикрашають навколишню територію. У 31-й школі також добігає кінця ремонт подвір'я та фасаду. Вже з'явився новий пандус та паркан. Школе уже 95 лет. И мы очень благодарны и мэру, и департаменту образования за то, что они сделали качественный, хороший ремонт нашей школы. У спеціальній школі «Гармонія» готують нову велику майстерню для дітей з інвалідністю. Тут будуть займатися не лише вихованці «Гармонії», а й інші діти з Кам'янського. Приміщення світле, в якому зараз робиться такий ремонт, буде приміщення, де діти зможуть приходити, навіть на візках інвалідних, діти будуть приходити і займатися з насолодою, показувати свої вподобання і вміння. А ось на базі садочку 29 «Світлячок» ведуться роботи з будівництва корпусу інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами. У Південному районі проживає 12 тисяч дітей, і кожен може звернутися за консультацією до фахівців центру. Кожен може звернутися до нашого центру для того, щоб виявити особливі потреби дитини. Також міський голова завітав до 9-ї школи, де окрім відновленого фасаду будується сучасна їдальня. Очільник міста наголосив, цього року з міського бюджету було виділено 40 мільйонів гривень на ремонти закладів освіти. І в новий учбовий рік учні міста будуть з комфортом займатися в оновлених навчальних закладах. Мы провели капитальный ремонт фасада в 6 школах, в 7 школах мы капитально отремонтировали крыши, в 3 школах мы отремонтировали спортзалы, привели в порядок 8 инклюзивно-ресурсных комнат, в 5 учебных заведениях мы полностью поменяли оборудование в столовых и многие другие более мелкие работы. То есть мы делаем все для того, чтобы наши дети пришли на 1 сентября и нормально могли сесть за свои школьные парты, и там, где у нас были наиболее узкие места, постарались за этот летний, весенний-летний період все це привести в порядок. Також Андрій Білоусов відвідав музей історії міста, де тривають роботи з відновлення зали для показу історичних кінострічок. Під час об'їзду були поставлені завдання додаткові керівникам закладів і підрядним організаціям по завершенню ремонтних робіт. Освітяни вдячні міській владі і Андрію Леонідовичу особисто за таку значну увагу до закладів освіти, до освітнього процесу.